зокрема, найбідніші хлопці покладають своє життя за нашу батьківщину. Саме про наш пам'ятний простір, прапорець пам'яті, ми його відкрили 23 травня на День Героїв. Його відкрили з ініціативи дружин загиблих військовослужбовців, учасниць проєкту благодійного нашого «Кохане, я живу». І тому от тоді ми зібрались 23 числа такою маленькою групою, скажімо, оформили цей пам'ятний простір. І вже сьогодні ми запросили усіх приєднатися і вшанувати пам'ять загиблих, усіх загиблих воїнів, які поклали своє життя за нас, за наше життя, за нашу волю, за нашу незалежність. Правда в тому, що День Державності зараз не може бути святом. Тому ми маємо вшановувати загиблих, ми маємо пам'ятати, адже поки ми пам'ятаємо про наших загиблих і живе пам'ять про них. Тому от саме такий день, ну ми іншої дати наразі поки не розглядали. Яких буде наше майбутнє. Від нас залежить, як створити, як наші діти, як весь світ.